идет сейчас настоящий мужской поединок, но там будет трое против одного. Ну, Илюха, он такой, он справится. Дамы и господа, Илья Ефимов! Илья Ефимов. Перебільшення, це була справжня пісня за життя. Ти зробив все, що зміг. На все тепер воля суддів, а тобі треба трошки почекати. Це був Ілля Єфімов. Дякую. Ірино.